Українсько-німецьке аграрне підприємство, що діє на Закарпатті, розташувало власні поля на території більше ніж 6 тисяч гектарів. Компанія займається вирощуванням 5 культур – соя, кукурудза, пшениця, гірчиця та соняшник. В умовах карантину особливо важливе фінансування на проведення усіх сільськогосподарських робіт. Для підтримки такого аграрного проєкту потрібно десь біля 1,5-2 тисяч євро за гектар вкладувати. Біля 9-10 мільйонів вже вкладу є. Це гроші вкладені у техніку, розвиток зарплати, посівний матеріал. У нас є 3 партнери. З Німеччини, тому основний капітал надають саме вони. Щодо підтримки з України, то, зокрема, профінансовано ремонти певних доріг, які ведуть до полів, та є певні вклади у технічне забезпечення. Тут в Україні була трошки підтримка по закупівлі техніки минулого року. І позитивно те, що на сьогоднішній день зробили багато ремонтів доріг. Також вдалося навести порядок у питаннях земельного кадастру та карт. Щодо ринків збуту, то підприємство займається продажем в Україні та експортом до певних країн Європейського Союзу. Залежить від продукту і ринки збуту. Якщо мова йде про пшеницю, то здебільшого це продажі в Україні. Це спеціальна пшениця для випікання хлібу, і основні замовники – це Тячі, Мукачево та по Україні. Ми працюємо тільки з дозволеними сортами, ні в якому разі не з геномодифікованими. У Європі дуже затребувана соя, тут експорт здійснюється в основному сої та кукурузи. Щоб здійснювати експорт, Закарпаття підходить ідеально, адже має сполучення із багатьма європейськими країнами. Закарпаття в тому плані хороше, що має багато поїздів у Європу. Легко можна домовитись за поїзд, який може поміститися біля 2 тисяч тонн сої. До слова, деякі культури, зокрема гірчицю, ми вирощуємо спеціально для одного замовника з Європи. Проте карантин не оминув і цю сферу діяльності підприємців, адже роботи із сільського господарства в умовах карантину були дозволені, але з певними труднощами наразі все ж таки довелося зіштовхнутись. Дякувати Богу, аграрний сектор не дуже сильно зачепив карантин. Карантин трошки зачепив логістику, бо деякі речі довше постачаються, змушують певні процеси затримуватись або взагалі відкладати. Якщо говорити про умови праці, то фірма забезпечила усі засоби захисту. Працівники дотримуються усіх правил. Також ми дбаємо про довіз працівників. Поки що директор підприємства не готовий дати прогнози, чи зміниться цінова політика на вирощування культури та яким буде врожай цього року. Проте сподівається, що карантин не внесе поганих корективів у сільськогосподарський сектор. На сьогоднішній день досить важко спрогнозувати, чи вплинув карантин на цінову політику, адже Україна залежить від світової політики. На нашу продукцію особливо карантин не має вплинути. Але я чув, що у Німеччині є проблеми з урожаєм картоплі. Я чекаю хороших результатів по врожаю цього року на Закарпатті, оскільки природні умови поки що дуже сприятливі.